Різдвяний обід для безхатьків влаштували в Івано-Франківську. Благодійну акцію волонтери влаштовують у місті уже 13-й рік поспіль. І щорічно тих, хто потребує допомоги, стає більше. Чим частували сьогодні, бачила Жанна Дочак. Святкові столи з традиційними різдвяними стравами. Голубці, борщ, узвар, солодощі, ну і, звісно, куття. Гості поспішають зняти місця. Починають застілля українською колядкою та молитвою. В'ячеслав тут разом із дружиною. Розповідає, колись мав власну квартиру, та її привласнила сестра. Відтоді кілька років ночує, де доведеться. Сюди прийшов, щоб відчути дух Різдва та поспілкуватися. Ви знаєте, що таке серце, коли б'ється? Є з ким поспілкуватися, є купа знайомих, які мене знають, і я знаю. І мені радісно, що вони разом біля мене. Так точно, Христос народився. Заради спілкування прийшла і пані Анна. Пенсіонерка живе разом із сином, обоє інваліди, і майже не виходять з дому. Поспілкуватися з людьми, такими, як і я. От, я вже нікуди не ходжу, я вже старенька і не можна. А тут зустрічаємося от за цим святковим столом. Безхатченки, бідні та самотні, зібрали всіх тих, хто іншої можливості зустріти Різдво немає де, розповідають волонтери. Кожному вручили імене запрошення. Місця приготували для 80 гостей, та прийшло набагато більше. Різдво – сімейне свято. Оскільки є різні ситуації, багато людей не мають можливості святкувати це свято разом у колі сім'ї, у колі друзів. Сьогодні є не тільки 70-80 людей, які прийшли на свято по запрошеннях. Є близько 100 волонтерів, людей, які долучилися саме своєю ініціативою, своєю можливістю, своїм бажанням допомогти. З приготуванням страв допомогли благодійники, місцеві заклади харчування. Найбільше всім смакував український борщ. Дуже добрий борщ був, куття, було дуже добре. Усе таке смачне, зокрема борщ і ще щось, де була халва. Ці традиції і ця благодійність неймовірні, я вперше таке бачу. Окрім смачного обіду, для своїх гостей волонтери підготували і насичену розважальну програму, куди увійшли колядки та різдвяні пісні, вручили і смачні подарунки. Жанна Дучак, Зноя Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.